Відповідно до постанови Кабміну від 22 березня у регіонах України, що знаходяться в так званій червоній зоні, люди повинні носити захисні маски і на вулицях. Як гадають закарпатці, чи доцільно це? Чи може такий засіб убезпечити від зараження коронавірусною інфекцією? І, власне, яка відповідальність передбачена за недотримання такого роду обмежень? Дивіться далі. На вулицях не потрібно, на пошті, на базарі, на ринку. На вулиці не потрібно. А якщо поряд біля вас пройде людина? Держати дистанцію не. У мене маска є в кармані, але я на вулиці не ношу. Тобто думаєте, що недоцільно? І вредно, не то, що недоцільно. Через 2 хвилини ви дихаєте своїми слюнами. 22 березня потрібно носити маски на вулицях. Ваша думка, чи доцільно? Є, правильно, доцільно. Доцільно? Так. Дотримуєтеся саме цієї постанови, чи взагалі ходите постійно в масці? В приміщеннях дотепер ходила, а на вулиці дотепер ні, тільки сьогодні. Ваша думка, чи маска захищає? Я думаю, так. Обов'язково треба носити маски. Слава Богу, у мене ніхто ще не був хворий, але я і не хочу бути хвора. І тому держимося всіх карантинних норм. Я не думаю, що вона якось допоможе не заважитися коронавірусом. Мені здається, це важливо в магазинах, кафе і ресторанах. Якщо чисто теоретично поруч біля вас пройде людина, пчихне там або закашляє. Взагалі маска має носити саме та людина, яка хворіє, а не та людина, яка хоче не заразитися. Так, але ви можете не знати, що ви занедужили, інфікувалися коронавірусом, правда? Ну так. Да. Носила, бо я підпадаю під той вік, котрий треба берегти себе. 50/50, не уверена, що маска може захистити. Хіба що хвора людина ізолюється від здорової людини. А так, і, наприклад, ці магазини, якщо закриті, у продовольчому магазині більше людей відвідує, чим, наприклад, у одяг або взуття там пару людей. Так що 50/50, але обстановка така тепер у Україні, що треба берегтися. Прокоментував ситуацію і медик Виноградівської районної лікарні. На вулиці, на тротуарах, де є можливість контакту людей, населені пункти, багато людей, контакти більш близькі, я думаю, що доцільно. Говорити про... Наприклад, гуляти на природі десь у парках чи в лісі, де нема людей. Причому дихати свіжим повітрям – це один із засобів і профілактики, і лікування постковідного синдрому. Одягати маску я не бачу раціональності, особливо в цьому. Є країни, які взагалі вимагають 2 маски носити, наприклад, у Чехії, наскільки я знаю. Лікар додав, маска обмежує також рефлекторні дотики людей до слизових, що знижує ризик занести й собі інфекцію. А у Міністерстві внутрішніх справ дали пояснення щодо штрафів за порушення цієї постанови. У відомстві йдеться, що робота правоохоронців матиме насамперед профілактичну та роз'яснювальну місію. Відтак, якщо громадяни, яким зроблять зауваження, почнуть відмовлятися одягати маску, на місці отримують протоколи про штраф у 170 гривень або в 17 тисяч гривень, якщо правопорушення мало місце в громадському транспорті або державній установі. А в Міністерстві охорони здоров'я дали роз'яснення, що вимога носити маски у громадських місцях червоних зон стосується лише під час недотримання соціальної дистанції. Тобто, якщо у парках та вулицях червоної зони людина дотримується дистанції з іншими, то від неї не вимагатимуть одягати маску. Маски захищають? 100%. По статистиці, коли хворий і інша людина, яка сидить на ньому, мають обоє маски, захист до 95-97%.